Жовтий чи білий, електронний чи роздрукований, англійською чи українською – все частіше ці запитання виникають у тернополян стосовно свідоцтва про вакцинацію. Зокрема, це ж цікавить і Максима. Хлопець 9 липня отримав другу дозу вакцини, тож протягом 14 днів повинен отримати свій документ. Каже, на цей момент чекає із нетерпінням, адже вже встиг спланувати поїздку на море. І з нами ділиться тим, що знає про процедуру отримання. Ви приходите до сімейного лікаря безпосередньо, він заповнює всі дані, де міститься самі дані про вакцину, серія, номер самої вакцини, який вид вакцини, тобто індійська, корейська. І паспорт вакцинації засвідчується двома мовами – українською і англійською. Максим переймається, щоб документ відповідав стандартам, бо при поїздці за кордон можуть не пустити. Чому і які особливості сертифіката? Тож люди цікавляться, ми з'ясовуємо. Перше – текст у документі. Днями тернополянин Назар Зелінка опублікував пост у соціальній мережі Facebook, де висловив ряд зауважень до Національної служби здоров'я. Чому не вказуєте назву вакцини? Чому взагалі немає назви вакцини в записі другої дози? Чому виробник вакцини в записі другої дози лише українською? Чому прізвище та ім'я латинкою не так, як в закордонному паспорті? Із цими питаннями ми звернулись до сімейної лікарки Оксани Стефанишин. Фахівчиня каже, є визначений порядок заповнення та оформлення міжнародного сертифікату вакцинації. Документ видають після отримання двох доз вакцини. Вам потрібно прийти до свого сімейного лікаря із закордонним паспортом та паспортом громадянина України. У сертифікаті дані пацієнта, тобто повністю англійською, українською мовою, закордонний паспорт, вказується, коли він отримав першу і другу дозу, виробник, серія вакцини також там вказана і дія свідоцтва про вакцинацію, тобто від останньої вакцинації він дійсний рік часу. Другий колір сертифікату. У коментарях під постом Назара Зелінка користувачі почали жваво обговорювати цю тему. Мовляв, аби їхати за кордон, бланк повинен бути жовтим, бо з білим вас не пустять. Проте таке судження фахівці називають помилковим. Це не обов'язково, просто раніше, коли були видавалися такі дані по жовтій лихоманці, був жовтий колір, зараз немає такої потреби. Пацієнт за бажанням може прийти з жовтим листочком, ми видрукуємо на його. Це не обов'язково. Ми видруковуємо на звичайних білих аркушах. І важливо, наразі в Україні дійсні лише роздруковані сертифікати. Електронні документи про вакцинацію станом на сьогодні діють лише у тестовому режимі. Нагадаємо, що міжнародний сертифікат вакцинації дозволяє подорожувати всім світом. Єдина проблема, із якою ви можете зіткнутись – вид вакцини. Перш ніж їхати у певну країну, переконайтесь, що там визнають саме ту, якою вас щепили.